Україна, Албанія, Чорногорія та Норвегія продовжили санкції щодо Росії ще на півроку. Таким чином, країни приєдналися до відповідного рішення Ради Євросоюзу від 12 вересня, повідомила високий представник ЄС Федеріка Могеріні. Як відомо, 4 роки тому Євросоюз запровадив санкції проти 150 російських громадян і понад 40 компаній, які чинять шкоду та створюють загрозу територіальній цілісності і суверенітету України. Серед обмежень – заморожування активів та заборона на в'їзд до країн Євросоюзу. Кожні півроку Рада ЄС продовжує дію цих санкцій.